Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Привіт, мене звати Женя Карякін, і я знову радий бути тут. Я в перший раз з'явився на телеканалі СТБ в проєкті «Танцюють всі два» 12 років тому. Пам'ятаю, саме тут, ДК КПІ, прийшов на кастинг. У нас був неймовірний сезон, я дуже люблю його пригадувати, дивитись відео. Я став третім, першим серед хлопців, і третій, як справжній джентльмен, уступив два місця Катерині та Наталі. Отже, за крок до перемоги вибуває Євген. Кожен з нас переміг саме в тому, що йому було потрібне на той момент. Я переміг, відчувши впевненість, що я можу створювати номери, що я можу бути хореографом, а не тільки виконавцем. Знаємо, що багато в тебе нагород і досягнень, і хочеться почути, знаєш, прям про кожну, тому що хто, як не ти, зможеш це розказати. Так, я не буду там дуже скромним. Не соромся, розказуй. Тому що я поясню чому. Можливо, моя історія стане прикладом мотиваційним для тих, хто тільки починає, тому що такі проекти дають чудовий імпульс і старт в кар'єрі. У мене проєктів було в 10 країнах світу, як хореографа, як режисера, великі постановки, співпраця з компаніями і продакшенами з Канади, Ізраїлю, США, Дубаї, з артистами з цирку «Дюсселей», з режисерами, з продюсерами з цієї компанії. Три сезони я був головним хореографом та режисером «Танців зірками» в Грузії. І ось ми робили ювілейний 10-й сезон, який побив всі рекорди в рейтингах. Вийшло дійсно класно. І тим, що я пишаюсь найбільш, це три шоу в Лас-Вегасі. І сьогодні я знову відчуваю трошки тремтіння, тому що я дуже давно не виступав як танцівник. Скільки років? 10-12 років. Так, так. Я друзі, як соло. Женя, це дуже, перше дуже за 10 років так. Сьогодні ти вийдеш і будеш показувати свою професійність. Да. Я не міг не прийти, чесно. Я розумію, що час минув. Але любов до танцю, любов до хореографії і до таких телевізійних проєктів залишилась. І це назавжди у серці, і нічого по емоціям не замінить. Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
дякую за цю нагоду. Я скористався цим шансом, як можливо колись, і я дуже радий. Три категорії учасників вже довели, що в нашій країні танцюють всі. Адже танці – це життя та неймовірні емоції. Це те, що дарує вам талант та сила волі.